вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ. У прямому ефірі програма «Тема дня». Від сьогодні у Тернополі діє диференційований тариф оплати за проїзд у громадському транспорті. Для тих, хто не має електронного квитка, вартість зросла до 5 та 4 гривень, відповідно, у маршрутці та тролейбусі. Перший день став індикатором недопрацювань нової системи. Виникли певні запитання у користувачів, в пасажирів та водіїв. І, власне, будемо на них сьогодні відповідати у нашій студії Ігор Мединський, начальник управління транспорту, комунікації та зв'язку Тернопільської міської ради та розробник системи електронного проїзду у Тернополі Віталій Васильків. Доброго вечора, кажу вам. Добрий вечір. Ну, отож, власне, насправді стежили ми за мережею, їздили особисто журналісти і дивилися, як працює система. Є таке недопрацювання, про це ми поговоримо пізніше, але сьогодні найважливіше те, скільки тернополян вже отримали от такі картки тернополянина, файні картки, які ви маєте, пане Віталію, перед собою. Тобто, хто, який відсоток тернополян може економити? На даний час отримано близько 60 тисяч вже на руках карток. З них більша частина, більше 35 тисяч – це пільгові картки персоніфіковані, які дають право на пільгу, на повну пільгу. І решту – учнівські, студентські та звичайні картки. Тобто, якщо відсоткове співвідношення, кількість пасажирів, кількість пільговиків, можемо сказати, що вже половина є, чи ще поки що третина? Так. Є половина? Ну, якщо врахувати ще неперсоніфіковані картки, то так, можна сміло сказати. Скільки ще карток в процесі видачі, в процесі розробки? Заяви подають постійно. Тобто, ті люди, які, можливо, ну, чекали, що це не буде введено, чи ще щось, то чи сумнівалися, чи цей. Ну, і постійно також з'являються люди, які починають мати право на пільгу, скажімо так. Тобто цей процес, він постійний. Десь безперервний. Скажіть, сьогодні став таким важливим днем щодо кількості людей, які хочуть оформити цю картку? Адже сьогодні тариф, власне, диференційований, тариф зріс, і, напевно, всі, хто сумнівався, пішли сьогодні оформляти таку картку. Чи немає такого спостереження, враховуючи, що, власне, святковий день, після святковий? Є таке спостереження, і є спостереження, що люди починають купувати і неперсоніфіковані картки в пунктах продажу, що можна зробити одразу там і економити на проїзді також. Про це ми ще будемо наголошувати пізніше, такий лайфхак для тих, хто не має часу виробляти картку і, можливо, не хоче платити дорожче, тому що тут економія на 37 гривень майже. Пане Ігоре, давайте так зразу забіжимо трішки наперед і десь, можливо, стимулюємо також виробити цю картку. Сьогодні 5,4. Це межа? Чи, в принципі, ще може бути дорожче? Адже кілька місяців тому ми з вами розмовляли, і в планах було навіть 6,5. Ну, це коли прогнозувався трьохрівневий диференційований тариф, і зрозуміло, що мало бути 3-4-5 в тролейбусі, і мало бути 4-5-6 в автобусах. Що це мало на малося на увазі? Тобто 3-4 гривні, тобто 3 гривні в тролейбусах мало залишитися так, як і залишилося. 4 гривні мало залишитися в автобусах так, як воно і залишилося. 5 мало бути в автобусах по електронному квитку, який міг придбати будь-який тернополянин. Це ось цей за 20 гривень, і, про який взагалі, ми щойно говорили? Так. Будь-хто міг придбати для того, щоб мати трішки дешевший, ніж готівковий. А готівковий мав бути в тролейбусах 5, а в автобусах 6 гривень. Ну, так як, звичайно, подумали над тим питанням і прийшли до висновку, і рішенням виконавчого комітету було затверджено двохрівневий тариф. Тобто 3,4 в автобусах – це коли користуватися безготівкою, а коли користуватися готівкою, то в тролейбусах 4, а в автобусах 5. Ну, для того, щоб ще більше там не було заплутано. Хоча, якщо відверто сказати, я думаю, коли ми побачимо, коли вже буде працювати в повному обсязі електронний квиток, ми побачимо доходи, розходи, і зрозуміло, що треба думати в перспективі над тим, щоб наш громадський пасажирський транспорт і авто, і електро розвивався, щоб він не стояв на місці, бо ми бачимо, що вже десь в межах 5 років
От ми хотіли щось інше поміняти, ми хотіли поміняти хоча б на двохдверні, але з одними дверима і з низькою підлогою, але, на жаль, при таких інфляційних процесах, при такому шаленому швидкому росту курсу долара, зрозуміло, що і інфляції, яка це все спричиняє, зрозуміло, що ні в електроперевізника, ні в авто. Так? Ну, я сподіваюся, що оцих 5 і 4 гривні десь частково зможе погасити деякі майбутні витрати, так, і можна буде модернізувати громадський транспорт. Давайте послухаємо, що кажуть тернополяни та водії про перший день запровадження диференційованого тарифу оплати за проїзд. А поки що нагадуємо, що це прямий ефір, 25-25-97 номер нашої студії. Якщо будуть запитання, телефонуйте, а зараз слухаємо, що кажуть водії і тернополяни. Отримувати кошти за проїзд або проводити розрахунок карткою, видавати чек і при цьому контролювати ситуацію на дорозі, щоб не допустити аварійної ситуації. В таких умовах відсьогодні працюють водії маршруток Тернополя. В громадському транспорті запрацювала електронна оплата за проїзд. Водії до нововведення ставляться негативно. Кажуть, в таких умовах працювати дуже важко. Це нереально, це труднощі дуже для водія. Подорожчання оплати, це воно негативно по-любому. А от впровадження розрахунку електронного, воно на краще? Воно на краще, але треба, щоб був кондуктор. Щоб був кондуктор, щоб він, бо ми без кондуктора, ми, це нереально щось робити. Тернополяни до нововведень ставляться по-різному. Я 10 числа, 10 жовтня мав отримати оцей карту тернополяна. Прошу подивитися. 30-го мав я отримати. Так. Сьогодні нема. І я йду опять виясняти. Ну і що, це правильно? Неправильно. Якщо будуть гроші, то нехай буде автоматизовано, а якщо в людей нема грошей, то яка автоматизація? Та я ще навіть карточки не зробила. Будете оформляти картку Тернополя? Обов'язково, завтра піду. Повнити ніде неможливо. Дуже чекайте, зробіть якось. Жителі та гості обласного центру, щоб не платити більше за проїзд, можуть придбати неперсоніфіковану картку і нею розраховуватись у транспорті, кажуть в управлінні транспорту міськради. Заяви на оформлення соціальної картки тернополянина подали понад 65 тисяч жителів обласного центру. Не отримали її близько 15 тисяч тернополян. Є в нас два запитання, виходячи з цього сюжету, але ми перше включимо нашого додзвонювача, який чекає на лінії. Якщо ви ще є, доброго вечора, будь ласка, запитуйте. Добрий вечір. Я хочу звернутися до пані Мединського по такому питанні. Я от їхала по карті тернополяна на 11-м тролейбусом, і до цього автомата я поставила, так як мені сказав кондуктор, це зробити, і показую, що мені не можуть видати талончик, і за того, що я 30 хвилин тому, як я їхала, а це було вперше. Я, ніякі не було, ніяких проїздів не було. І мені це дивно, чому так показав оцей ваш новий автомат, що ви поставили для проїзду. Я думаю, що зрозуміло. Це... Дякую. Да, чи є коротка відповідь? Так, пане Віталію, недопрацювання. Так, ми сьогодні також почули такий варіант. Зараз розбираємось, тестували, все добре. Можливо, скажімо, звірка йде по номеру маршруту і номеру, бортовому номеру машини. Але бортові номера машини всі унікальні. Тобто єдине співпадіння може бути номер маршруту. Там перший автобус і перший тролейбус. Але номер борта... Ну, важливо, щоб, власне, не було проблем в пасажирів, якщо є такі речі, що були повідомлені водії, щоб, в принципі, вони могли їхати таким чином, чи без квитка, чи якось аби не було проблем, тому що ми розуміємо, система тестується. Поки що вперше запустили сьогодні, і проблеми можуть бути, які ми сьогодні намагаємося ще виокремити і поставити запитання нашим спікерам. Давайте послухаємо ще один дзвіночок і перейдемо до наших інших питань. Доброго вечора. Доброго вечора. Так, будь ласка. У мене питання до цієї студії. Так. Згідно статті 24 Конституції України, всі громадяни мають рівні конституційні права і свободи, та є рівними перед законом, і не може бути ніяких привілеїв чи обмежень за місцем проживання. От у мене питання, чому я, будучи корінною тернополянкою,
повинна комусь доказувати, що я ще тут проживаю. І робити якусь карту тернополяни. Тратити свій час, кошти, для того, щоб її виготовити, а потім ще шукати місця, де цю картку можна отримати. Дякую вам за запитання. Я хочу додати, що сьогодні я їхала також в громадському транспорті спеціально, щоб протестувати. І жінка прийшла, показала паспорт з пропискою водієві і дала 4 гривні в маршрутці і сіла. Тобто, ну, він їй нічого також не доводив, але вона довела своє місце проживання. Ну, власне, чи є коротка відповідь на це запитання, тому що ну, маємо багато запитань. Я хочу сказати про те, що наше законодавство дуже швидко міняється, і, власне, я хочу сказати, що жодні конституційні права жодної людини не порушені. Є в 10 законодавчих актах зміни, що стосується впровадження в тій чи іншій громаді електронного квитка, де чітко сказано, що документом для проїзду є електронний квиток. І також відвалідований оцей квиточок, який здійснюється валідатором. Тому, якщо законодавець це дозволив на місцевому рівні, рішенням сесії, рішенням виконавчого комітету прийняти відповідні підзаконодавчі акти, які, власне, говорять про впровадження електронного квитка, і ми мусимо до цьому коритися. Тобто, власне, те, ситуація, що ви говорите, коли показала пасажирка свій паспорт з пропискою. Це неправильно. Це неправильно, тому що є законодавча, підзаконодавча база, яка чітко говорить про те, що і час був дуже великим, і довгим, про те, щоб можна було піти і заповнити анкету заяву і отримати цей електронний квиток, соціальну карту тернополянина. І якщо вже десь не було часу, не було змоги, можна було підійти в пункти, яких є по місту Тернополю в межах 20, купити просту електронну картку і простою електронною карткою розраховуватися по соціальному тарифу. Тому що 3 гривні в тролейбусах і 4 гривні в автобусах станом на сьогоднішній день це є соціальний тариф, тому що реальний тариф є, згідно поданих розрахунків перевізників, як електро, так авто, сьогодні є в тролейбусах 4 гривні, понад 4, і в автобусах понад 5 гривень, але встановлені 4 гривні в тролейбусах і 5 гривень в автобусах по безготівковому розрахунку. Дякую за відповідь і на підтвердження ваших слів. Як би це нам не здавалося, можливо, і мені як пасажирові, так не зовсім комфортно, але на підтвердження ваших слів у нас також є коментар і навіть витяги з закону ми готували. Ми про це поговоримо за кілька хвилин. І хочу, щоб ми відповіли на запитання щодо сюжету, де пасажир отримав довідку, що за карткою тернополянина мав прийти 30 жовтня і поки що її ще немає. Чи багато таких поки що недопрацювань, де люди, в принципі, мали би отримати і не отримали? Сьогодні ми розбиралися, таких карт 17 приблизно. Це ми недоотримали з виробництва. Тобто був момент якогось, скажімо, чиєїсь помилки в плані виробництва. Зрозуміло. Ви визнаєте так, що може бути така проблема? Я хочу також наголосити. Це 17 карт. Мені сьогодні буквально перед ефіром зателефонував начальник управління соціального захисту і каже, будь ласка, проінформуйте мешканців, що 4,5 тисячі цих готових карток лежить в управлінні соціального захисту, щоб люди прийшли і забрали. Їх проінформовано, щоб забрати ці електронні квиточки, соціальна карта тернополянина. Тому нашим глядачам, якщо ви нас чуєте, і ви її картку оформили, ще не забрали, перетелефонуйте, якщо не хочете даремно йти, чи вона є, щоб її забрати. Давайте послухаємо ще один дзвінок. У нас сьогодні дуже багато інформації і, на жаль, дуже мало часу. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Так, будь ласка, запитуйте. Я запитую. У мене таке питання до пана Мединського. Він сказав, що рішенням місцевих органів влади, тобто міської ради, було відмінено статтю чи положення статті 24 Конституції, але, вибачте мені, Конституція – це найвищий закон держави, і органи місцевої влади її не мають права відміняти. І ця товаришка говорила, що достатньо було показати паспорт з припискою, що я є громадянином і жителем міста Тернополя, і це достатньо. А оці картки, значить, соціальні, тернополянина, мені здається, що то придумали пан Мединський і там ще може якась його компанія для того, щоб взяти сюди гроші.
Дякую вам за дзвінок. Зараз пан Ігор відповість. Так, дуже я хочу сказати, що пана Мединського контролюють дуже багато і виконавчі органи влади, і виконавчий комітет, і рішення сесії міської ради контрольовані, будемо казати, відповідними структурами, де буква є протизаконна, вона негайно пишеться, і чи то суд, чи то прокуратура, чи то інші силові структури про те, щоб негайно відкоригувати. Тому то не мої якісь витівки, не мої якісь цей, а все є дійсно в рамках діючого законодавства. Тому я хочу сказати, що дуже зараз почали особливо нарікати ті, які за вислугою років раніше, і вони в цьому зізнаються, користувалися пільгами, на які не мали права. А сьогодні, коли вже стало все в рамках діючого законодавства, вони найбільше, розумієте, запереживали про те, що вони вже не зможуть їздити, будемо казати, зайцями, так як раніше їздили. Тому що за віком пенсіонери не мають права на пільгу, тільки мають право за віком. Да, а за вислугою років не мають права на пільгу, а за віком мають право. Але ті, що за вислугою років, користувалися повним ходом. Тобто зайчужнічили, пробачте. Пане Ігор, я хочу запитати вас щодо пільговиків, власне, так? Тому що я сьогодні їхала на роботу, і пільговики, пенсіонери, так, пільговики з посвідченням, напевно, військового чи Чорнобильської катастрофи учасників, вони не показували електронного квитка, так, соціального, і їм видавали квиток в тролейбусі, щоправда, пільговий, безоплатний, на основі посвідчення. Тобто, чи буде так і надалі? Я до чого... Тут, будь ласка, ви окреслюєте. Воно сьогодні в силі вся підзаконодавча, законодавча база. Якщо закон дозволяє впровадження електронного квитка, якщо місцевий орган прийняв, що виключно електронний квиток є розрахунковим документом за проїзд, то так і воно має бути, ніщо інше. Що стосується цього, що десь є такі моменти людськості або розуміння, то це чисто не в рамках діючого законодавства і підзаконодавчих актів. Іншим разом потрапить на іншого кондуктора чи іншого водія, він скаже оплатити і змушений буде оплатити, тому що буквально, можливо, з завтрашнього дня піде на лінію контроль, і пасажир буде просто штрафований. До речі, сьогодні вперше за 7 років мого проживання у Тернополі мене перевірив контролер у громадському транспорті, чи маю я квиток. Про свій досвід розкажу пізніше. Зараз я хочу, щоб ми послухали коментар Ігоря Побера, народного депутата, члена транспортного комітету Верховної Ради, одного із співзасновників закону про електронний квиток. Давайте почуємо, що він каже. В законі прописано, що пільговикам ці проїзні будуть видаватися безкоштовно. Але для того, щоб він був дійсним, треба показати чи посвідчення учасника АТО, чи там пенсіонера, чи учасник якихось інших там бойових дій. Ну, звичайно, це питання, я думаю, воно не врегульоване. Я сам про це не надумався. Для жителів, допустимо, які приїхали з інших міст, той самий учасник бойових дій, я думаю, що на цій почві можуть бути трішечки конфлікти, знаєш, коли це вони ж один раз користуються в рік маршруткою чи іншим, це не стосується, звичайно, звичайних таксі, це вказана поправка, а тут, звичайно, є трішки недопрацювання. Власне, роз'яснимо, що мав на увазі під словом недоопрацювання закону народний депутат, про те, що, як ми говорили раніше, до багатьох законодавчих документів були внесені зміни, коли впроваджували закон про електронний квиток. І, власне, що стосується закону України, так, про реабілітацію жертв політичних репресій, про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, про правовий захист військовослужбовців і таке інше, які, в принципі, мали право на безплатний проїзд усіма видами міського транспорту і багатьох інших видів міського, сільського та різних видів транспорту. Але щодо внесення
внесених змін, які передбачає електронний квиток. Якщо запроваджений електронний квиток, це автоматизована система оплати обліку за проїзд, лише за наявності такого електронного квитка і за наявності посвідчення цей проїзд буде безоплатним. Тобто, власне, щодо цієї норми, пан Ігор мав застереження, тому що вони думали, чи також, чи або. Тут велика різниця, так? І вона, власне, стосується тих, які не мешкають у Тернополі. Тому дуже короткий коментар, щоб ми розуміли, що пільговик, військовослужбовець приїде з Борщова, зі Львова чи з Києва, і він без цієї картки не матиме права на безкоштовний проїзд. Буде мати право. Учасники бойових дій різних поколінь, за ними всі ці пільги залишилися. І зрозуміло, що водій не буде видавати, тому що не буде проходити валідація. Тобто вони приїхали з інших міст, вони не мають електронного квитка, не мають чим провалідувати, але вони мають посвідчення. І коли водій зобов'язаний їм надати пільгу, однозначно. І водій про це дуже добре знає. Це ми говоримо про військовослужбовців. Ми говоримо про учасників бойових дій. І в кінцевому результаті, якщо зайде в салон контроль своїм службовим виб'є їм оцей нульовий квиточок, як побачив посвідчення, що він учасник бойових дій, виб'є квиточок, і він далі поїде спокійно і без жодних проблем. Це лише тобто проблем службовці. З учасниками бойових дій, місцевими, які приїдуть до нас в гості, жодних немає в громадському пасажирському транспорті будь-якому, чи маршрутному таксі, чи в звичайному режимі, чи в тролейбусі. Чорнобильці реабілітовані, таких привілеїв немає. Так? Чорнобильці мають тільки наші, тобто в режимі маршрутного таксі, без жодних обмежень, але першої і другої категорії. Тобто, але вони мусять, наші місцеві, мати електронний квиток. Картку. Вони вважаються інвалідами першої і другої групи також. Тобто, це цей самий статус, фактично, і вони можуть отримати. Тому хвилювань не повинно бути. Тобто, власне, ми можемо сказати, що військовослужбовці, так, учасники бойових дій, тут повністю питання зняти. Абсолютно. З посвідченням їдуть безкоштовно. Абсолютно. Але інші види пільговиків, в принципі, повинні мати соціальну картку поруч з своїм посвідченням. Звичайно. Правильно? Звичайно. Розумієте, зараз закон... Я читала. А бачу, що закон на стороні електронного квитка, так і місцевої влади. Розумієте, зараз йде повсюду децентралізація. Відповідно, децентралізація бюджетів йде. І, відповідно, бюджет, законодавця центрального, він не передбачає будь-якої жодної компенсації. І зараз в межах робочої групи, яка при Міністерстві інфраструктури, стоїть питання і подається на Кабінет міністрів законопроект щодо монетизації пільги. Тобто вони будуть рекомендувати. Так, це дуже важливо, тому що, власне, з 1 січня якраз монетизація в дії більшою силою, і важливо, щоб також громадського транспорту стосувалася. Знаєте, я би хотів до того всього додати, щоб, власне, наш Кабінет міністрів якось в цьому відношенні скоріше ці реформи робив, ці пільгові, цю монетизацію. Тому що поки вони це зроблять, то тут, не дай Бог, на місцевому рівні маса народу пересвариться. А це все, власне, якби було монетизовано, проблем би абсолютно не було, і все було давно знято. Давайте послухаємо телефонний дзвіночок. Якщо ви ще на лінії, ставте своє запитання. Доброго вечора. Алло. Так, доброго вечора. Запитуйте, будь ласка. Алло, я звертаюся до пана Мединського. Так. Алло. Так, ми вас чуємо, запитуйте. Чи мене чує пан Мединський? Так, чую. Чуєте мене? Я вже до вас не раз зверталася, і знаєте, я просто вам дуже дякувала, якщо ви тоді допомагали моїй донечці. Вона була у вас в кабінеті. Я думала, знаєте, що ви людина, найвища на світі. Я казала вам навіть до вас, що ви йшли президентом. Але тепер послухайте мене уважно. Мені вже 70 років. Один єдиний варіант. Я в Тернополі живу. Діти мої народилися в Тернополі. Ми українці. Чому ви нарушаєте наші права, що ми маємо мати якусь карту тернополяни? Я є українка. І я живу в Тернополі, і тут живуть мої діти. І ще одне. У нас один єдиний варіант. Я поховала чоловіка. Я маю з східного масиву їхати на дружбу, не питаючи, чи я можу, чи я не можу, і там чекати маршрутку, вона везе мене на цвинтар. 45 хвилин. Мені до могили треба дойти. Іменно 45 хвилин. Я вже назад не повертаюся. А там не діє ніякий тариф. 4 гривні і шофер везе. Не хочеш – вилізай з машини. Там тебе не питають, чи ти українка, чи ти тернополянка, чи ти є хто.
Пане Мединський, я вас просила, підійдіть, хоч 11 годині подивіться на ту маршрутку, маршрутка колихається, народить мачмена. Один єдиний тариф платимо ми шоферу і більше нікому. Номер ми маршруту. Хто, тернополяни, чи ми є українці, чи ми вже є ніхто в цій Україні. Ми Україну вибороли, наші діти гинуть на війні до сьогодні, а ви віддумуєте, мій зять живе в Березовиці, а квартиру має в Тернополі, то він хто, по-вашому? Хто він є? Ізгой, чи він хто є? Не тернополянин же кінець кінцем? Що ви віддумуєте? Дайте нам адресну допомогу пенсіонерам. Ви маєте пенсійні фонди. Скільки є пенсіонери, скільки є інвалідів, і не сталкуєте людей. Я вам дуже дякую. Ми зрозуміли, карток. Ми зрозуміли ваше запитання. Озвучте ще номер маршруту, власне, на який треба. А що, він не знає, який маршрут їде на довжем на тую на львівську трасу? 32-й. Добре. Дякую, дякую за запитання. Добре, не знає той Медвинський, куди їде той маршрут. Дякую за запитання. Чим можна вдосконалити, покращити цей Ви знаєте, цей я маршрут? Попередньо, поки дзвонила ця наша слухачка, я говорив про те, що дійсно я би хотів, щоб якнайшвидше Кабінет міністрів ввів норму про те, щоб ці всі пільги якби монетизувати, і щоб люди не мали таких запитань, як зараз наша слухачка мала, щоб вона своїми коштами, які отримає до пенсії, на цей проїзд використовувала, як хотіла. Чи в тролейбусі, чи в автобусі, чи взагалі на інші речі. Поки що це не від можемо. Мене залежить. Я, ну, не кабінет міністрів, не прем'єр, не президент. 32-го маршруту від вас залежить, напевно. Ну, їздив він, звичайно. Чи ну, можна, щоб це... Те, що він ну, десь в якийсь період часу перегружений, в час пік, ну, це нормальне явище. Дякую вам за відповідь. Короткі запитання з мережі сьогодні, які, власне, виникли, і часто, в принципі, їх повторювали, тому їх виокремили. Так, щодо того, кажуть деякі водії, що не більше 3 карток тернополянина можуть за проїзд вибити, все інше по 5 гривень. Ну, ми спростовуємо. Правда ж, це треба таким водіям казати, що ми знаємо правила, ми дивилися на ТТБ-програму і знаємо, що всі, хто мають картку, можуть нею розраховуватися. Але чомусь кажуть, що більше 3. Спростовуємо. Дивіться. Ну, чули ви, напевно, так сьогодні писали в мережі. Так, ну, є автобуси, які їздять в режимі маршрутного таксі, і вони возять за свій кошт до 3 пільговиків. Так. Тобто, неважливо, чи в них є карта тернополянина, чи немає. Ну, тобто, вони возили і до цього, до 3 пільговиків. Просто зараз вони вже фіксують цих пільговиків. Тобто, оця норма з договору, ну, це більше пан Мединський підкаже, з договору нікуди не ділася. Всі, що працюють в режимі, звичайному режимі, це всі тролейбуси і автобуси, включаючи. Так, тут ми мали на увазі перед тим, якщо люди просто з карткою зайшли, і, можливо, це не пільговики. Так? Угу. Тобто всі, хто має картку, всі повинні нею скористатися. Якщо це зайшли 3 пільговиків, і так. Вони мають цю, це пенсіонери, так? Вони так. Карткою скористалися, всі інші платять вже по 5 гривень. Так, це, пільговики. До речі... Так. Так, всі інші пільговики платять по 5 гривень. Тобто, знову ж таки, було запитання з мережі, чи можливо їм ще одну картку оформити, щоб по 4 платити? Вони можуть оформити або персоніфіковану картку, ще одну, або можуть купити неперсоніфіковану в пункті продажу, що дасть їм однаковий тариф. Відчуваєте, що це, можливо, таке трошки недопрацювання? Тому що... Ні. Ви планували? Ну, тобто, що тоді пенсіонерам треба буде по 5. Вони пенсіонери ніби мають картку, але все одно по 5 платять. Дивіться, так. Недопрацювання в тому... В економіці, що дуже багато місто користується приватним транспортом для перевезення пасажирів. Так, я розумію, але справа в тому, що вони вже ж мають картку, так їм треба тоді ще одну, щоб по 4 платити, правильно? Просто, так як сказав пан Віталій. Ще одну картку. Підійти, купити ще одну картку, щоб їздити за соціальним тарифом, що в тролейбусі, що в автобусі. Щоб давайте готівково ми її покажемо, не платити... дайте мені, будь ласка, оцю картку. Да. Не пільгову. То пільгова? Не пільгова, звичайно. Так, звичайно. І, напевно, давайте ще пільгову, тому що вона є у всіх пенсіонерів, які станом на цей час її оформили, так? Тобто вона є, і
троє пенсіонерів, які зайшли в маршрутку, в маршрутне таксі, вони будуть, звісно, їхати безкоштовно, тому що вони показали цю картку. Всі інші, які не встигли, не попали в цю трійку, і щоб не платити 5 гривень, так, чи 4 гривні в тролейбусах? Чи 4 гривні, варто оформити ще і купити ось таку картку. Це такий, називають лайфхаком для тих, хто не хоче, знову ж таки, давайте ми зараз це проговоримо, хто не хоче виготовляти звичайну картку. Тобто тут нічого не змінюється, правильно, ми знову платимо 3 і 4 гривні. Тоді для пенсіонерів, напевно, вигідно мати отаких дві картки, щоб не платити 5 гривень готівкою. Це в маршрутних таксі. Власне, або 4 в тролейбусі. Давайте послухаємо дзвінок, який в нас є. Доброго вечора. Якщо на зв'язку, запитуйте, будь ласка. Добрий вечір. Так. Файна картка, то ще одна файна лапша на вуха тернополян. Розкажу вам чому. Я сів в маршрутку, яка їхала Тернопіль-Підгороднє. В маршрутці було 7 чоловік. Старенька бабуся запитала водія, а можна по пенсійному? Він сказав, у мене вже є. Закрив перед нею двері і поїхав. Я повернувся до ліфта і скажіть, будь ласка, хто у вас має посвідчення? Один з нас 7 чоловік, один чоловік мав посвідчення. Все залежить від того, як вихований водій. А водії маршруток Тернополя – то одні із самих наглих. Перше питання. Друге питання. На вулиці Жилова, коло автовокзалу, спеціально виділена смуга для того, щоб там їздили автобуси, маршрутки, ну, для транспорту громадського призначення. Так вони співають і там стати в дві смуги, обганяти один другого, і контролю, пан Мединський, з вашої сторони, немає ніякого. Поставте одну людину, люди там пропускають, на той знак не їдуть, а ваші маршрутчики за гривню готові вдавитися і втопитися в ложці води. І третє питання. На рахунок Чорнобичу, що ви говорите, люди, які захищали Україну, чорнобильці, вони мають не тільки в ваших маршрутках їздити задурно, а вони мають мати державне забезпечення. І гріш ціна вам, якщо ви говорите, перша, друга, п'ята, третя категорія. То люди, які не бачили, вони не воювали ні на території другої держави, вони не були завойовниками, вони захищали не тільки Україну, а Європу. Такі люди мають мати без... Навіть не обговорюєш це питання. Так, я вам дякую за ваші запитання. Дякую. Ну, на які ми зможемо відповісти. Але маршрут Тернопіль-Підгайці, як сказав слухач, це не належить до компетенції Тернопільської міської ради. Треба звертатися в обласну. А щодо чорнобильців, чи можемо зробити так з військовими? А що стосується чорнобильців, я хочу сказати про те, що всі нарекають на тих маршрутчиків, на тих водіїв і таке інше. Але хочу сказати, що уявіть собі картину, що в місті Тернополі 217 тисяч мешканців, із них 110 тисяч пільговиків. Скажіть, будь ласка, хто би мав платити за цей проїзд і як би мали ці автобуси чи тролейбуси курсувати на маршрутній мережі? Ну що ж, будьте людьми. Давайте ми ще повернемося до кількох запитань з мережі. Їдучи в одній маршрутці, маючи картки, поповнили на 50 гривень люди і зняли в когось 6 гривень, в когось 40 гривень. Тобто, власне, були десь такі прогалини. Це ми мали коментарі телефоном, не маю часу їх пустити. Так, якщо таке відбувається, люди до нас звертаються в претензійний центр. Але чому таке відбувається? Водії, можливо, не пройшли до кінця навчання і пробували кілька разів проводити. Кілька разів, 10 разів проводити. Ми відповідно можемо витягнути ці дані, надати людині таку довідку, і вона може звернутися до перевізника, що було місце там помилки. І ми це питання можемо врегулювати. Тобто, чи правильно розумію, дуже обережно потрібно і уважно дивитися на залишок. Ми отримуємо залишок. Кожен дотик картки супроводжується видруком квитка. Тобто повинен супроводжуватися. Так, стежте, будемо стежити за водіями. Можливо, ще раз проведіть перенавчання, тому що не поодинокий випадок. Також ситуація, кілька вводили 18 і 5А їздять без валідатора, і, в принципі, люди з картками не оплачують за проїзд. Ну, це тішить пасажирів, але, ну, власне, тобто маємо таку річ. І про те, що завадить тепер водієві пробити вашу карточку кілька разів, і ви це
ну, не замітити, якщо ви передали з задніх дверей цю карточку. Знову ж таки, що треба простежувати. Неправда. Ну, спростуйте, що можемо зробити, якщо кілька разів пробували? Просто були такі випадки сьогодні, чому ви ставили ці запитання? Так, були випадки. Так. І про таких випадків у нас вже був, людина зверталася. Ми їй надаємо інформацію, підтверджуємо інформацію як оператор. І він може з цією інформацією звернутися до перевізника і відшкодувати собі кошти зайві, які йому... Але це лише персоніфікована картка? Ні. Будь-яка. Єдине, коли втрачає людина не персоніфіковану, тоді відновити баланс важко, бо не доказуємо. А персоніфіковано можна. Ну, власне, Тернопіль одне з перших міст, де, в принципі, повноцінно запровадили електронний квиток. Ми аналізували з нашими колегами з Суспільного. В нас є короткий коментар Житомира, де діє електронний квиток лише в тролейбусах. Там дешевші ціни, ніж в нас, але запроваджують поступово. Також в Чернівцях, Чернігові і Львові. Давайте послухаємо, що кажуть в Житомирі. Там є хороший досвід того, що... Можливо, не буде кондукторів у тролейбусах. Чи зможемо ми цей досвід перейняти, потім запитаємо. Отож, чуємо Житомир. Люди повинні розуміти, що вартість проїзду по проїзному квитку для них не змінився. Вона залишилась 2 гривні. І оце є, повинно бути стимулом для того, щоб люди більше переходили на... купували проїзні квитки. Якби для підприємства є своя вигода в цьому, тому що з однієї сторони ми спрощуємо цю процедуру розрахунку за проїзд, а це дасть можливість вивільнити певну кількість людей, які у нас зараз на цьому процесі працюють. І в свою чергу це економія фонду заробітної плати. Це стаття сама велика зараз у нас. Наступний етап – ще більше спрощення процесу. Кондукторів не буде. Перевага надаватиметься електронній оплаті проїзду. Готівкою можна буде розрахуватися лише у водія. Така схема схожа на європейську. Ми взагалі плануємо, я не знаю, як у нас вийде, там деякі маршрути в Житомирі, які не завантажені пасажирами. Ми хочемо зняти кондукторів і поставити там ще по одному валідатору для того, щоб людей подивитись, як воно буде, і щоб люди усвідомлювали, що йому треба все одно заплатити. Да, тут нема кондуктора, нема там, скажімо, людини, яка ходить і продає квитки, але на цьому маршруті буде ревізор такий, який буде перевіряти ці квитки, чи ти оплатив, чи ти не оплатив. Фінальний результат – це вже картка житомирянина, за допомогою якої реальністю стане електронний розрахунок як в маршрутках, так і в тролейбусах. Ну, ось бачимо, що пропонують кондукторів взагалі забрати з тролейбусів і встановити 2 валідатори. Чи можливо в нас таке, щоб для чого тоді кондуктори, якщо є валідатор? Ми сьогодні бачили в тролейбусі валідатори, де можна самостійно розрахуватися. Якщо потім ходить контролер, перевіряє, то, в принципі, логічно було б. Так, в нас валідатори будуть збільшуватися, їх кількість тролейбусів будуть на кожних дверях, крім передніх, бо там йде половинка, і вони тільки для виходу. Кондуктори це будуть вирішувати місто, як залишити. Тобто в країнах Європи, де впроваджувалися подібні системи, колись давно. Кондуктор ставав контролером, чи ні? Частина ставала кондукторів контролерами, але рішення місто приймало тоді, коли прогнозовано просідала виручка на половину менше, чим витрати йшли на оплату праці кондукторів. Мінус переведені кондуктора в службу контролю. Пане Ігоре, скажіть щодо кондукторів і щодо кондуктора біля водія маршрутки. Скаржилися водії, що їм складно, тому що це ж наша безпека. Тут розрахувати, там готівку, там подивитися, тут на посвідчення. Що, можливо, що можемо зробити, чи поки що нехай тренуються так? Ну, я хочу сказати, що в цьому немає жодних проблем, є тільки проблема у всіх перехідного періоду і психологічного фактору. Але я думаю, що це ми перейдемо, і все буде гаразд. Водій в свій час повинен був отримати кошти за проїзд, видати здачу, відірвати квиток і видати. Зараз же йому коштів не треба майже отримувати. Тільки електронний квиток відвалідував, відірвав, передав.
Тобто процедура, наоборот, є більш спрощена. Тому не треба придумувати якісь такі страшилки. Не такий той вже валідатор і страшний. Так що все нормально. Що стосується кондукторів, ну це в компетенції, чи перевізник сам собі вирішить, чи йому його треба, чи не витратно, чи треба, чи не треба. Да. Чи він додавить зарплату там водію. Це впливає на тариф в кінці. Ми сьогодні, власне, щодо тарифу, я хочу, щоб наостанок ми подивилися коротеньку інфографіку. Ми проаналізували, скільки вартує проїзд у громадському транспорті Чернігів, Чернівці та Тернопіль. Чому саме ці міста ми вибрали? Тому що приблизно рівні заробітні плати в цих обласних центрах, тобто в Чернівцях трошки менша заробітна плата, а в Чернігові трішки більша. Ми взяли, власне, оплату за проїзд готівкову. Ми бачимо 5,4, але насправді ми можемо орієнтуватися, що 4,3. Так? Але все одно Чернівці ми бачимо 2 гривні в тролейбусі. Ну і, власне, приблизно такі ціни у Чернігові. Тому ну, це щодо того, щодо цін. Ну, якщо можна дуже коротко, тому що дорожче 4 гривень в Одесі, Кропивницькому, Харкові, Запоріжжі та Львові. Ну, дуже коротко прокоментуйте щодо того, чи не задорого, так? Я хочу сказати, якщо ми 5,4. Почнемо змагатися, хто дешевше платить за проїзд і де найдешевше, то ми можемо підвести громадський пасажирський транспорт під той стан, який був 25 років тому. Тобто люди в рафіках там, я пам'ятаю, їздили, і причому стоячи в якихось там перероблених тих грузових бусах і тому подібне. Якщо ми вертаємося до такого періоду, нема проблем. Можна. Просто вартість проїзду в муніципальному транспорті залежить від економіки міста і скільки може міська рада дотувати даним підприємством. Я розумію. Ну, завжди просто пасажири порівнюють. Ми розуміємо, що, в принципі, від кількості пільговиків, від інфраструктури міста залежить вартість проїзду, але ми сподіваємося, що тобто, якщо подивитись цифри дотування підприємств електротранспорту, там інших міст, то, скажімо, все стане на свої місця. Чому? На завершення. Скажіть, чи розробите ви легшу, простішу систему поповнення цих карток? Тому що, ну, знаємо, ми знайшли, особисто пробувала поповнити в центрі, але все-таки хотілося б через Приват24, через інші, можливо, банківські сервіси, через Ощадбанк, інші державні банки. Основною перепоною зробити це на старті, там, негайно, було те, що картки є носіями чіпів, і вони фізично програмуються. Це відповідає європейським стандартам безпеки розрахунків на транспортах. Відповідно, щоб людина могла поповнити віддалено її, потрібно на картку, як на носій, фізично змінити контрольну суму на чіпі, записати дані. З збільшенням валідаторів, і ми ще в процесі розгортання спеціального програмного забезпечення, яке дозволить в транспорті людині, яка поповнила там через інтернет, через Приват24 і так далі, щоб воно записало фізично валідатор в транспорті на картку оцю контрольну суму. Змінив, а тоді воно розрахувалося. Тобто тільки це буде завершено, це буде впроваджено вже в дію. Також в стадії розробки можливість поповнення самому собі картки мобільним телефоном з технологією NFC. Тобто людина може свою картку телефоном своїм поповнити, підв'язавши банківську картку в телефоні. Тобто це все в розробці, це ми очікуємо в першому кварталі. Ми чекаємо також ще додаткових функцій до цієї картки, щоб вона не лише була електронним квитком, а й в тому числі електронним квитком, а попри те, ще багато інших функцій виконувала. Ну, на ті питання, що могли сьогодні відповісти, що встигли, сподіваюся, що дали вичерпну відповідь. Будемо сподіватися, що підвищення тарифу, власне, готівкового, так, десь буде відображено покращення якості громадського транспорту. Дякуємо за ваші коментарі, за зауваження. Сподіваюся, вони будуть враховані. Ну і, власне, ми зрозуміли, що якщо ми картки ще не маємо, оформити не хочемо, то економити можна за рахунок такої, яка вартує лише 20 гривень. Особисто я буду робити так, але ну, маємо те, що маємо. Бачимо, законодавчо підстави міська рада такі мала, і тому таку ситуацію маємо на сьогодні. Бажаю вам гарного вечора, зустрінемося завтра о цій порі. На все добре.